Розпочати життя з чистого листа пропонують підприємцям розробники проєкту ліберального податкового кодексу України. Тобто подати нульову декларацію і таким чином легітимізувати усі свої попередні доходи. Це один із аспектів нової податкової політики, яку розробляє Асоціація платників податків України спільно з бізнесом. Все, що є у населення на руках, майже рухоме, нерухоме, майно, кошти, все вони декларуються без плати податку. Людина задекларувала протягом 6 місяців все, що у нього є, і це означає, що він це все законно заробив. І треба сказати, що чернігівські підприємці за це голосують обома руками. У всякому разі Ірина Березинець, яка взяла участь в обговоренні проєкту, яке відбулося в залі Головного управління Державної фіскальної служби України в Чернігівській області, точно за. Для того, щоб розірвати цей порочний круг брехні, який склався в суспільстві, повинна бути нульова декларація, повинні кожен громадянин України повинен задекларувати свій дохід і далі жити з тим, що він отримує, що він сплачує і за що він живе. Тобто повинні контролюватися не доходи, а витрати. Перший варіант ліберального кодексу, який з'явився ще за президентства Віктора Ющенка і тоді налічував більше 500 сторінок, сьогодні, як наголосив Григорій Калтамадзе, значно усух, змінився на 70%. Документ активно обговорюється на теренах країни з листопада минулого року. І у квітні розробники планують перейти від розмов до його втілення. Тобто просуватимуть ліберальний податковий кодекс ближче до народних депутатів. Всі успішні країни пройшли через лібералізацію податкового законодавства. Збудувати свої успішні держави, цей проєкт буде таким, що відмовитися, навіть самим таким, знаєте, популістам, буде дуже важко. Тому це не просто буде пропозиція однієї асоціації або там декілька асоціацій. Це буде пропозиція всього українського бізнесу. Розробники ліберального податкового кодексу України планують запустити його через рік. Вони хочуть зробити податкову систему зрозумілою. З 13 діючих податків залишити 9. З них 5 загальнодержавних і 4 місцевих, а також мито. Для зменшення податкового навантаження на фонд оплати праці об'єднати податок на доходи фізичних осіб і єдиний податок в один. Скасувати військовий збір. Протягом 3 років встановити мораторій на внесення змін до нового податкового кодексу та на перевірки. Це тільки низка озвучених під час обговорення у Чернігові пропозиції. Шанси прийняти новий податковий кодекс України до кінця цього року його розробники вважають досить високими. Одна із пар, що взяла участь у пілотному проєкті «Шлюб за добу» – Надія та Олексій Заворотнікови. Він військовослужбовець, тому через постійні відрядження особливо спланувати свій час не виходить. Попри швидкість реєстрації шлюбу, рішення поєднати свої долі не спонтанне, а добре обдумане, кажуть молодята. Я військовослужбовець і постійно так виїжджаю, відрядження буває. Важко щось планувати на тиждень, на два, приїжджає, а тим більше на місяць. Приїжджає, від'їжджає. Тому узнали, що така є, що є нагода, такий є пілотний проєкт «Шлюб за добу». Спрощена процедура реєстрації шлюбу, це дуже зручно. В п'ятницю подали заяву, а сьогодні одружилися. Весілля планували у тихій, спокійній обстановці, без зайвого розголосу та пафосу. Але не так сталося, як гадалося. Надія та Олексій – перші, кого одружили в рамках пілотного проєкту «Шлюб за добу». Ми хотіли дуже тихо, спокійній сімейній обстановці, а тут вийшло зовсім по-другому. Ми не очікували, що будемо першими. Чесно кажучи, ми задоволені, ми дуже вдячні організаторам. І це дійсно потрібно, це такий проєкт, тому що є багато людей, яким потрібно, різні обставини в житті складаються, потрібно швидке одруження. Щоб не було тих бюрократичних документів, цього всього, це дуже швидко. Інша пара молодят – Михайло та Галина Волинець. Пропозицію руки і серця своїй коханій Михайло зробив на День Валентина, 14 лютого. На реєстрацію шлюбу довго чекати не стали. Ми ще може поскоріше хотіли бути чоловіком та дружиною, пришвидшити цей процес. І оскільки така можливість нам випала, то, звичайно, як нею не скористатися. Познайомилися ми вже давно, приблизно плюс-мінус 3 роки. Тобто ми вже знайомі давно. А зустрічатись почали нещодавно, так як швидко прийняли рішення і так швидко почали зустрічатись. У
Уже з 21 лютого щодня з 8:30 до 17:30 в Українському домі «Перемога» наречені можуть подавати заяви на реєстрацію шлюбу у скорочені терміни. Спільно з Міністерством юстиції реалізуємо черговий проект, тому що першим проектом було це пришвидшення оформлення документації для новонароджених дітей, де батьки мають можливість безпосередньо в пологовому будинку оформити документи. Зараз цей проект «Шлюб за добу». Сподіваємося, що він буде користуватися попитом і бачимо вже поки що, що ще проект не почав працювати, вже є чимало заявок і бажаючих офіційно узаконити свої стосунки. Дуже розраховано те, що це дасть можливість створити міцні сім'ї, тому що міцна сім'я – це міцна держава. В чому полягають переваги нашого пілотного проекту? В тому, що дві половиночки, які вирішили стати єдиним цілим і одружитися, на протязі доби можуть узаконити свої відносини. Не потрібно йти в ДРАЦ, чекати 30 днів, щоб стати однією міцною сім'єю. Ми ці послуги надаємо на протязі однієї доби. Тернопіль – не перше місто в Україні, де почали реалізовувати проект «Шлюб за добу». Даний сервіс був започаткований і успішно втілюється в областях зони АТО та інших містах України. До слова, зареєструвати шлюб за добу у Тернополі можуть усі охочі, незалежно від місця проживання. Антоніна Миколаївна у своїй 86 мешкає одна. Жінка розповідає, все своє життя пропрацювала кухарем у сільській школі. А на пенсії готувати вже нікому, та й сили вже не ті. Щоправда, у свої роки Антоніна Миколаївна ні на що не жаліється. Каже, аби сили та здоров'я, а більше нічого й не треба. У мене все вистачає, що вже мені треба. 86 років, 7 пішов, 17 лютого теж у мене все вистачає. Одинока старість спіткала і Анну Іванівну. З мінімальною пенсією не живе, животіючи, доживає віку. Знаєте, якби чуть додали, то воно б не мішало. А то що, комунальні послуги заплатиш, а вже щось таке, щоб щось купити, то нема в мене нікого. Я сама, була одна дочка, померла. Сама осталася, все. Чоловік помер вже 4 роки. І сама капараюсь. Тільки у Рівному близько 900 одиноких людей. В області їх десятки, якщо не сотні разів більше. Прибрати, нагодувати та попрати допомагають таким людям соціальні працівники. А от тим, хто має статус малозабезпечених і часто живуть за межею навіть розуміння людської бідності, допомогу компенсують грішми. Що я отримую? 860 гривень на маленького. І все. Чоловік на даний момент зараз не працює, працював. Скоротили. Анна з чоловіком, хоч і виживають на 860 гривень місяць, та не мають в сімейному бюджеті витратного ковиту чи наркотики. А такі родини не лише малозабезпечені, а й неблагополучні в області теж є. І їх щороку більше є. Так от, такі живуть не лише за межею розуміння бідності, а й за межею самого виживання. Часто чи не єдина стаття прибутків у таких – соціальна допомога по догляду за дитиною. От тільки діти на дні суспільства цієї допомоги часто густо не отримують. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного. Последние три года, прошедшие после операции, жизнь Максима – это прежде всего занятия лечебной физкультурой, массажи, тренировки в бассейне. Все то, что помогает организму восстановиться. Но главная задача сегодня, рассказывает Анна Любитова, мама Максима, попасть в Испанию, где парню могут оказать высококвалифицированную помощь. Мы подали заявку в Испанию, в институт Гутман. Там идет специализация, именно связанная с нами, головной спиной мозг, у кого там вот проблемы со спинным мозгом. То есть там таких тоже берут. И чем он задел меня, этот институт Гутман, что там большой стаж. Стаж работы у них, то есть 50 лет. То есть они официально 50 лет работают с такими пациентами, И очень хорошие отзывы. Чтобы попасть в клинику, семье Максима нужно собрать 30 тысяч евро. Сумма огромная, говорит его мама, и благодарит тех, кто уже помог ее собирать. Я хотела, во-первых, поблагодарить, опять же, школу Ника М. Очень приятно. Сельский совет Крыжановский, Северн-Транс за помощь. У меня папа там работает. Большое спасибо всем людям, кто
влился в нашу проблему и не остался равнодушным. Очень признательна. Сам же Максим, хоть и проводит сегодня время в основном дома, находит себе занятия. Компьютерные игры, общение через интернет. Можно по интернету связаться, написать, позвонить, скайп. Благодаря интернету Максим многое узнает о мире, о нашей стране. Мечтает побывать во Львове и вообще путешествовать. А еще стать депутатом, чтобы помогать людям, которые ограничены в возможности передвижения. Его личный опыт борьбы с недугом и знания, приобретенные им и его семьей на пути к выздоровлению, помогут сделать жизнь людей лучше, уверен молодой человек. Ведь за последние годы, подключается к разговору мама Максима, их семье действительно довелось узнать и пережить многое. Это и невозможность напрямую попросить помощи у разных благотворительных фондов и депутатов, которые ограждают себя от народа множеством помощников, и интерес разного рода мошенников, пытающихся нажиться на чужом горе. Некоторые люди, да, звонят, предлагают помощь свою, типа, душу вернуть, карму поправить, там, то-то, то-то, ну, надо то-то, то-то, ну, это будет победа, ну... Лучше не звонили бы. Вот это очень тяжело. И еще, говорит Анна Любитова, к сожалению, таких людей, нуждающихся в помощи и оставшихся наедине со своими проблемами, очень много. Люди некоторые даже звонят, у людей не такая проблема, как у меня, но подобие, то есть больные детки. И многие столкнулись и просят совета. Ну и Максим, и его родные, несмотря на трудности, готовы идти к своей мечте до конца. А чтобы мечты сбылись, нужно выздороветь. Но без помощи неравнодушных людей, к которым и обращаются Любитовы, это будет сложно. Нужную сумму необходимо собрать до начала весны. Если не успеть, то Максим пропустит свою очередь. А это значит, что ему заново предстоит собирать огромное количество справок и документов. Мы ждем помощи, мы очень просим помощи, чтобы никто не оставался равнодушным. Мы очень хотим поправиться, начать жизнь полноценно. Надеемся, что вы нам поможете. Мы очень вам признательны заранее. Отступать ни Максим, ни его близкие не намерены. Ведь впереди целая жизнь, множество задумок и желаний, которые хочется осуществить. Мы идем, и мы не отступим. И пусть не сегодня, пусть не через месяц, не через год. Мы все равно поедем, мы все равно встанем. Любым способом мы все равно добьем, мы до этой цели дойдем. Она нам очень важна. Все желающие принять участие в судьбе Максима Любитова и помочь парню поверить в нашу с вами отзывчивость могут связаться с мамой по телефону. +380 67 181 06 56. Коли навколо так багато снігу, і слон опанує сноуборд. Окрім жителя південних широт, активним дозвіллям на гірськолижному курорті захопилися пінгвіни, песики і навіть анімаційні посіпаки та ціла купа ведмедів. Останні, виявляється, вже прокинулися після сплячки. Вони у повній родинній комплектації. На сімейному курорті Буковель, де відбувся традиційний фестиваль снігових скульптур. Ведмені, напевно, теж ходять по лісу і бачать, як люди тут катаються, хочуть, напевно, теж трошки спробувати покатати собі. Весь шарм того, що воно тимчасове таке, і треба зловити цей момент і від цього насолодитися. Ми спочатку не думали собаку ліпити, але він тут збіг снігу, і ми його сніжкою нагодували, і він вирішив прокататися також на санах. Мистецтво з того, чим багаті. На гірськолижному курорті Буковель таке свято проводять уже 5-й рік поспіль. Участь у ювілейному фестивалі снігових скульптур взяли 10 команд із усієї країни. В кожній по 3 чоловік. Іноді працювали й подружніми парами та з допомогою родичів. Саме таким чином з'явилася скульптура рефлексії Буковелю. Вони відображаються в сонячних окулярах, без яких у такий яскравий день серед океану сліпучого снігу не обійтися. В окулярах відбуваються красиві пейзажі Буковелю. Ось. Ну, це з однієї сторони, а з другої сторони, тобто робота має такі дві сторони. З своєї сторони ви бачите пінгвіна. Снігом я працюю вперше, ну, не рахуючи того моменту, що я в дитинстві сніговиків ліпив. А, мабуть, як в дитинстві, по-перше, ми навіть між собою говорили, що відчуваємо себе дітьми, бо взагалі більшості тут всі професійні скульптори, а ми щось, ну, якісь такі вибрали тематику мультяшну і якось ностальгія якась за дитинством. А ще бачимо щасливі лиця дітей, і це дуже класно. За процесом створення просто неба казкового дива зі снігу впродовж 3 днів тривалості фестивалю мали змогу спостерігати всі охочі. Дітлахи тупцювали здебільшого біля міньйонів або ж посіпак, які з'явилися у Буковелі завдяки студентам Львівської академії мистецтв. Мультиплікаційних зірок зі снігу хотіли навіть розфарбувати, проте правила конкурсу не дозволяють ані додатку.
додаткових аксесуарів, ані фарб. Наші аніматори проводять опитування зараз. І не тільки рішення журі, а й рішення глядачів буде враховане у присвоєнні першого, другого, третього місця. Нам подобалось там малиші. Три малыша. У меня, к сожалению, нет художественного таланта. Думаю, не получилось бы. Там вот лепят снежки, снежколёпа лепом. Снежколёп, вот мы да. бы, да, мы бы смогли, наверное. Ну, и так максимум. Тем не менее, очень интересно. Интересно, да. Мы первый раз. Может быть, в следующем году тоже увидим, посмотрим. Митцям, яких визнали переможцями цьогорічного фестивалю, подарункові скіпаси та проживання на гірськолижному курорті, де сніг – обов'язкова умова доброго відпочинку. Що ж до парку снігових скульптур, ці творіння зустрічатимуть із відпочивальниками тутешній оксамитовий сезон. Зима добігає свого завершення, але лижний сезон продовжується. Цього року цілу зиму погода тішила Буковель снігопадами. Завдячуючи цьому ми маємо дуже багато снігу на трасах і сезон триває, активний сезон. Ну, а ми в свою чергу даруємо нашим лижникам та сноубордистам і всім відпочиваючим шалені знижки, адже з 26 лютого стартує оксамитовий сезон. А це означає, що катання та проживання буде набагато дешевше. У Дніпрі тривають репетиції бузкового балу. Бійці АТО разом з волонтерами об'єдналися у танцювальні пари. Взимку у місті вже відбувся різдвяний бал, та усі учасники забажали повторити це дійство знову. Ребята були всі в восторгі, танцювальна команда не хотіла розставатися, тобто вони просили продовження проєкту, і ми знайшли підтримку в обладміністрації, тому весінній бал буде. Програма майбутнього балу буде трохи відрізнятися від попереднього, зазначають організатори. Почали ми тренування, учимо вальс, медленний вальс і ча-ча-ча. Тобто така как бы, тематика у нас вже буде більш весіння, більш радісна. Якщо рождественський бал – це були класичні танці, вальси, полонез, то зараз ми учимо нове. Усі репетиції проходять під керівництвом професійного хореографа. Ірина Лещенко каже, що особливість тренувань полягає в тому, щоб нові учасники знайшли себе в бальних танцях, а старі мали змогу розвиватися в цьому напрямку далі. Особливості медленного вальса в тому, що цей танець дуже медленний, його потрібно заповняти. Всю музыку, работой коленей и стоп, чтобы это все выглядело плавно, медленно. А особенность танца ча-ча-ча в том, что он очень быстрый и в нем очень много мелких движений, да, где танцор должен все это успеть. Мы постараемся это все отобразить в наших двух танцах. Я думаю, что у нас все получится. Репетиції проходять двічі на тиждень. Новачки та ті, хто пропустив тренування, можуть надолужити згаяне на додаткових заняттях. Володимир та Анжеліка Аршавські свій хореографічний старт зробили на різдвяному балу. Нова танцювальна програма їх порадувала. Анжеліці до душі припав вальс. А от Володимир, як справжній чоловік, готовий танцювати будь-що. По-перше, це затягує. Тому раз вже почали, становиться вже тяжело. Ну и во-вторых, это красиво, это хорошо, это поддерживает форму, поэтому и как реабилитация неплохо действует. Нам просто нравится. Ну и возможность появилась выучить два новых танца. Это медленный вальс и ча-ча-ча. На прошлом балу мы их не танцевали. Для волонтера Антоніни Куманьової бузковий бал буде першим. На різдвяний бал вона не потрапила, була лише як гість. Та тепер, каже, можливості станцювати не втратить. Я в молодості просто танцювала, і вальс, і ча-ча-ча, і джайв, і рок-н-рок. А тепер захотілося просто повторити і пообщатися зі своїми, побути серед своїх, кругу своїх. Кружляти на весняному балу планують пари з усієї області. Самостійно розпочали репетиції хлопці та дівчата із Кривого Рогу, Нікополя, Кам'янського. Наприкінці квітня це буде яскрава подія, запевняють організатори. Головним оздобленням балу буде бузок. Він може стати прикрасою зачіски чи вбрання. Весняний бал відбудеться 29 квітня, тому у бажаючих прийняти участь ще є час на реєстрацію та тренування. Об'єктив, 27 канал. В останній тиждень перед Великим постом студенти та викладачі Чернігівського інституту історії традиційно відзначали Масляну. Це свято символізує прихід весни та пробудження природи. Ця традиція має давні коріння. Благослови мати весну закликати, зиму проводжати. Весна, весна, весняночка, прийди до нас, паняночка. До свята студенти готувалися ретельно. Власноруч змайстрували опудало зими, написали кумедний сценарій на новий лад. Разів 10 пролипу ми за ту весну.
То що нам уже ні за що і вибити оце таким здоровим мужиком? Куме, таким гарним людям, як ми, завжди є за що випити. Поласувати смачними млинцями після святкового дійства сьогодні могли усі охочі. Біля Катерининської церкви студенти пригощали смаколиками чернігівців. Млинці вдома смажили дівчата. Приготували ні багато, ні мало, близько 300 штук. Світлана навчається на 4-му курсі Інституту історії. Каже, що вдома раз на місяць обов'язково готує млинці, адже чоловік дуже полюбляє цю страву. А от маленька донечка не їсть. Студентка зізнається, що смажила млинці на свято із задоволенням. Вдома я загалом стала о 5 ранку, почала смажити і випікати блинчики. Загалом я зробила, нам було завдання, зробила близько 100 блинців, значить, от деякі можете бачити, це з корицею блинчики з 17 століття. Вони зафіксовані у книжці, яка називається «Блюда Руської імперії». З шоколадом будуть блинці, з варенням будуть, з корицею і... Пусті, без нічого. До приготування млинців залучили не лише студентів. Доцент Інституту історії Володимир Пилипенко щороку смажить ці смаколики на вогнищі. Рецепт у кожного майстра таємний, а з іншого боку такі, як і у всіх. Перший раз готуєте? Ні, не перше. Історичний факультет час від часу організовує масляну, тому це, так би мовити, моя функція в цьому святі. Масляну відзначали наші предки ще в період язичництва. Після прийняття християнства ця народна традиція прижилася. В цьому році, ви бачите, ми вперше його робимо на ганку біля Катерининської церкви. Ми погодили із церквою самою, із громадою церковною, і вони дуже раді вітати нас тут на цьому святі. І дали нам таку можливість, і хочу, щоб ми далі продовжували розвивати найцікавіші наші народні традиції чернігівські тут, саме біля Катерининської церкви. Традиції народні, відповідно, потрібно зберігати. Потрібно зберігати, бо це коріння нашого народу. І навіть коли прийшло християнство на наші землі, коли прийняли християнство, також багато традицій народних війшло і в побут церковний. І все, що є добрим, так, мудрість народна, вона не може бути забутою. Усі студенти, які долучилися до свята, обов'язково додатково отримають гарні оцінки, запевнила Лариса Юда. Юные художники арт-студии Клавдии Боголюбовой уже не первый раз представляют одесситам свои тематические работы по рассказам известных писателей. В этом зале четвертое, и все по литературным произведениям. У нас был и Гоголь, и Лермонтов, и Пушкин. В этот раз вот такой одесский выдающийся гениальный писатель Бабель. Они с первых строк, детки, мои ученики, были очарованы творчеством Бабеля. Выбрали своих любимых героев. Они говорят фразами героев бабельских рассказов. По мнению преподавателя высшей категории, даже самый маленький одессит должен знать историю и литературное наследие своего города. Бабель актуален всегда, он рассказывает о нашем городе, о его жителях. Это юмор наш одесский, который жив и сейчас. Мы хотели жителям нашего города напомнить о том, как надо в одесских дворах жить, дружить и поддерживать друг друга. У преподавателей студии весьма необычный подход к развитию творческой фантазии у детей. Во время занятий звучит классическая музыка, воспитанники слушают различные литературные произведения. С таким неординарным подходом маленькие художники легче воспринимают все новое, считают руководители студии. Я пришла к такому методу в самом начале своей педагогической деятельности. Я поняла, что музыка и литература – это два друга, которые могут помочь мне в рисовании. И пользуясь на протяжении всей своей педагогической практики, и, в общем-то, результаты видны. Потому что, прослушивая музыку и литературу, поэзию, они еще больше вдохновляются, им хочется что-то интересное сделать. Мы работу представили на 5. Работа по рассказам Исаака Бабеля – это рассказ «Пробуждение». В этом рассказе рассказывается о мальчике, которого отдали на музыку, и он этого не хотел. У него не было какой-то любви к природе, к жизни. Он хотел писать. Также в этом рассказе рассказывается о мальчиках, которые кушают арбузы, крадя их, и плавают в аэропорту. Почти все мои работы представлены на холсте, акрилом.
Самому маленькому студийцу 4 года, старшему 17. Все ребята занимаются вместе, без возрастных ограничений, осваивая навыки работы с различными художественными материалами и техниками. Юных художников обучают графике, живописи, портрету, разрешая самовыражаться любым способом. Хоть ручкой, хоть с помощью прикладных техник. Керамика, витраж, папье-маше, изготовление кукол. На этой выставке у меня 8 работ. И... Ну, это моя самая любимая. Это о том, как молодой человек подошел к Бенни Крику и сказал про Блаву. Ну, мне очень понравилось этот момент. Я люблю рисовать. Ну, как бы у меня есть тут 5 работ. Одна вот графика. Вторая тоже у меня есть, которая с графикой сделана. И остальные акрилом сделаны. По рассказу «Пробуждение» это я нарисовала, как они купаются, как Бабель уходил и учился плавать, как они развивали арбузы на море. Воспитанники арт-студии нацелены на творческое будущее, видя себя архитекторами, художниками, дизайнерами. Несмотря на юный возраст, многие из ребят уже неоднократно представляли свои работы на различных выставках и занимали почетные места. Взрослые критики отмечают, что помимо художественного аспекта, интересно наблюдать, как выглядит герой рассказов Исаака Бабеля в детской интерпретации.